Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І розпочинаємо із трагічної новини. Буквально 50 хвилин тому Антон Геращенко, народний депутат України, опублікував у себе у соціальній мережі на Фейсбуці пост. «Только что остановилось сердце патриота Украины Амины Акуевой. Ее автомобиль был обстрелян из кустов на железнодорожном переезде у поселка Глеваха Киевской области. В результате полученных ранений Амина погибла. Адам Асмаев получил ранение, но будет жить. Я только что говорил с ним по телефону. На месте работают следственно-оперативные группы полиции. Украина всегда будет помнить и скорбеть о своей прекрасной и чистой дочери. Приношу свои соболезнования родным и близким Амины. Лучшей памятью о ней будет справедливое возмездие всем тем, кто был причастен к этому страшному убийству». І отже, на виданні «Цензор.нет» Дмитро Булатов, який був близький із Аміною Акуєвою, він сказав, що це була група диверсантів, які розстріляли Аміну Акуєвою. Ми будемо старатися включитися із кимось із представників Національної поліції України, які зараз доїжджають на місце. Офіційний речник Нацполіції Ярослав Тракало поїхав туди. Як тільки прибуде на місце страшної трагедії, він постарається розповісти нам деталі. А у нашій студії ми вітаємо Олексія Рябчина, народного депутата, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Доброго вечора, Олексію. Доброго вечора. Розпочнемо із цієї страшної звістки. От, на вашу думку, що відбувається в країні? Так, кожен тиждень ми чуємо вибухи, замахи на життя, смерті. От взагалі Служба безпеки України, Національна поліція України, вони контролюють ситуацію так легко під Києвом, вбивають людей? Мені дуже прикро, свій перший ефір на вашому поважному каналі. Я дуже радий був відкликнутися на запрошення. Починати з таких сумних новин. Дійсно, я висловлюю щирі слова співчуття родині, чоловіку. Я не знав пані Акуєву. Я зустрівся з нею випадково, коли Антон Геращенко, він виходив з приміщення, я заходив, він мене представив як депутата від «Батьківщини». Я протягнув руку з Антоном поздороватися з Аміною. Вона сказала, що їй, згідно її переконань, релігії, вона не може це робити. Я вибачився за свою, ще не знав, що воно так є. І вона сказала нічого, і ми розпрощалися. Це було таке, єдиний мій спогад, коли я її бачив, тому дійсно прикро, що найкращі сини та доньки України зараз гинуть. І запитання ви дуже правильно сформулювали. А наші правоохоронні органи контролюють ситуацію взагалі в країні? Чи це буде ще одна рука Москви, яка не може бути там знайдена? Ну, дійсно, дуже прикро, що в нас ти не маєш... Це при тому, що на неї вже був замах, так? Ми з вами не маємо впевненості, що от ми сьогодні будемо виходити зараз зі студії і що щось не взірветься біля студії, да, як було ще недавно з депутатом Мосійчуком, політологом Балою та іншими людьми. 2 осіб загинули, на жаль, працівники поліції. Тобто країна, яка розуміла у війні, однак мені здається, що правоохоронці наші повинні набагато пильніше і робити не попередження. Ми дивимося, наприклад, вчора в Одесі якісь рейдери відтяпали собі шматок військової частини. І ми бачили, вони не відтяпали, вони старалися відтяпати. І вони відтяпали, вони передвинули забор, там десь, як вони сказали, це нейтральна смуга. І ми бачили, як військовий підходить, і якісь тітушки в чорному його просто виштовхують. Ну, в мене таке запитання взагалі, що коїться в нашій країні? Що коїться в нашій країні з правоохоронною системою, яка підконтрольна президенту, яка підконтрольна голові СБУ, підконтрольна голові Генштабу і міністру внутрішніх справ? Що коїться? Пане Олексію, давайте змінимо тему. Я вже, як сказав нашим телеглядачам, як тільки ми будемо мати трохи більше інформації і речники Нацполіції чи інших правоохоронних органів будуть готові коментувати, ми відразу їх включимо у прямий ефір, щоб дізнатися більше деталей щодо вбивства Аміни Акуєвої. 27-28 жовтня Україну відвідав спецпредставник Сполучених Штатів Америки Курт Волкер. Ви були присутні на зустрічі із ним, тому що він зустрічався із президентом України Петром Порошенком, також із депутатами. Про що йшла мова?
Дійсно, пан Курт Волкер завітав на зустріч так званої Мінської платформи, яка є в парламенті, яка об'єднує депутатів зі всіх політичних сил, які дотичні до тематики кризи на Донеччині, дотичні до питання Криму, де ми в рамках цієї платформи маємо можливість зустрітися там, я не знаю, з міністрами іноземних справ, або з людьми з адміністрації президента, або ті люди, які фахівці, дипломати, які займаються питаннями перемовин, або це голова ОБСЄ. Цього разу це був пан Волкер. Дуже приємно було з ним ще раз поспілкуватися, тому що я мав таку честь спілкуватися з ним вже там двічі чи тричі. І він інформував нас, коли він зайшов, він десь 3-4 хвилини інформував дуже коротко про хід перемовин з Росією, і він сказав, що в мене є година, і я краще відповім на ваше запитання. Він думав, що в нас їх багато, так і є. І кожна з політичних сил мав можливість поставити йому своє питання. Від «Батьківщини» був я та шановний колега, дуже досвідчений дипломат Борис Іванович Тарасюк. Вони з Волкером, я так розумію, вони спілкуються, тому що він дуже тепло його виокремив, як дипломат дипломата, тому що були політики. Борис Іванович був дипломатом, він з його дозволу, я від фракції «Батьківщини» поставив 2 запитання, вони мені цікавили стосовно тих законопроєктів щодо так званої реінтеграції Донбасу. Там нема слова реінтеграції, люди розуміють, про що йдеться мова, президентська ініціатива щодо Донбасу. Це перший законопроект, тому що ми намагаємося нарешті на 4-й рік війни назвати війну війною, агресора агресором. Також я повідомив, що фракція «Батьківщини» його у першому читанні не підтримала, однак підтримує у другому читанні, якщо там буде прибрана згадка про Мінськ, якщо на додачу до Донбасу буде доданий Крим. Ще є певні умови, за які фракція «Батьківщини» готова підтримати. Я задав запитання, а от йому як дипломату, який веде певні перемовини, чи завадить те, що Україна нарешті назове агресію агресією? Чи, яка буде реакція на його думку дипломатів? Я не можу там повністю цитувати, однак він сказав, if Russia will face the reality, that's the way it is. Тобто, якщо Росія нарешті зіштовхнеться з тією реальністю, в якій вона живе, що Україна назве агресора агресором, це та реальність, з якою Росія повинна бути готова стикнутися одного разу. І він сказав, що він, як дипломат, він поважає суверенну волю українського парламенту, українських парламентарів подавати будь-які правки, приймати все, що завгодно, тому що це наша країна, це парламент незалежної країни, вони будуть поважати будь-яке рішення і будуть з ним працювати. От Курт Волкер, він є спецпредставником, дуже багато заяв вийшло в засобах масової інформації після його візиту. На вашу думку, щось нове було озвучене? Чи не здається вам, що Курт Волкер фактично він має показати роботу, але якоїсь ефективності вона не дає, і ці візити також не дають? Ви також правильно підмічаєте питання. Давайте так. Він за цією посадою працює тільки там 5-4 місяць, так. І мені здається, важко було з однієї людини вимагати те, що не можуть зробити канцлер Меркель, там президент Франції і інші особи, які допомагають. Запитання, тобто топові політики світу, які не можуть зрушити сам процес з місця, і от Курт Волкер. 2 питання ви задали. Що сказав він нове? Для мене, напевно, ні, тому що він інформує про хід зустрічі, я слідкую за його діяльністю, слідкую за всіма його інтерв'ю, слідкую за його твіттером, я розумію логіку цієї людини. Тобто він війшов в процес, і це дуже добре, що є інформування. Наприклад, я можу прийти до шановного телеканалу АТР, до інших телеканалів і, як народний депутат, надати інформацію вам, як журналістам, ви людям. Тобто це правильно построєна комунікація нарешті. Зазвичай, наприклад, Мінські угоди взагалі таємничі якісь приймалися. Ці законопроекти про статус Донбасу такі ж таємничі, там 5 місяців щось там готувалося, потім вкинули, за один день намагалися в Раді проштовхнути, і ви бачили, що в Раді коїлось. Отут йде системна робота, комунікація. Він з'їздив до Росії, зустрічався в Україні, зустрівся зі всіма стейкхолдерами. Це правильна комунікація. Тобто, стосовно чи щось нове, для мене ні. Були деталі, які дуже важливі. Однак, я думаю, на загал були певні нові речі. Однак я б ваше питання трошки перефразував. Мені здається, що пан Курт Волкер пройде півроку, рік, і дай Бог, щоб цей досвідчений дипломат допомагав нам. Однак його заяви, тому що він відразу підвищував ставки. Да? Він зразу, Росія – це агресор, це гаряча стадія війни, він відразу зіграє на підвищення ставок. І питання, чи зможе він досягнути результату? Це заяви, ви розумієте, підвищення ставок – це заяви, так? Заяви, які… Для дипломатів, ви ж розумієте, ми з вами, я як політик можу казати все, що завгодно. Ви як журналіст можете свою думку. Дипломатам вони не властиво для дипломата робити такі речі. Все, що завгодно, навіть як політик.
я можу казати, що завгодно як політик і як людина, я буду за це мати відповідальність. Якщо це образа або наклеп, це може бути навіть там адміністративна або кримінальна якась, я можу заплатити за це штраф, якщо суд присудить. Як політик я буду нести відповідальність політичну. Люди скажуть, що ж він там несе. Тому я дуже відповідально ставлю до своїх слов. А от дипломати, вони так дуже трошечки... Там глибше ведуться перемовини і так далі. Тобто не все Курт Волкер може озвучувати. Правильно я вас зрозумів? Я можу сказати, знов, в мене 3 роки досвіду роботи народним депутатом і заняття парламентської дипломатії. Я зустрічався від, я не знаю, Байдена, Нуланд, високоставлених дипломатів німецьких, французьких. Як воно працює? Вони тобі видають якийсь певний шматок інформації і обмежують. Якщо ти знаєш щось більше, ти можеш їх запитати. Вони тобі тоді розуміють, що та людина, яка більш в темі, вони тебе видають більше. Тобто це така, знаєте, я не скажу, що це гра якась, знаєте, як в карти. Це певна дипломатична гра, тому що сутність дипломатії – це інформація. Да? І поганий дипломат, який не знайде якусь там дипломатичну інформацію, яку можна потім використати. Тобто, якщо ти володієш інформацією, наприклад, до того я зустрічався з Куртом Волкером, і я був на Донеччині, на Луганщині. Мене попросили люди дізнатися, а як сприймаються взагалі ці президентські ініціативи, це було влітку. Я поспілкувався з людьми, зібрав певну кількість інформації, в мене було щось, що я можу розповісти, що люди там не підтримують, люди взагалі не розуміють цю комунікацію, тому що дипломати як працюють? Їм президент щось розказав, вони перепровіряють на громадянському суспільстві, на опозиції, і таким чином вони формують свою картинку. Пане Олексію, з нами на зв'язку є Микола Белісков, аналітик Інституту світової політики. Телефоном. Доброго вечора, пане Миколо. Доброго вечора. Пане Миколу, я переглядав ваш Фейсбук, і ви досить так скептично ставитеся до візиту Курта Волкера і говорите, що він приїжджав, тобто підсумок цієї зустрічі в Україні можна назвати скоординували, щоб скоординуватися. Насправді це одна з гіпотез, відповідно. Я, як людина, яка працює виключно з відкритими джерелами, можу робити висновки на тому, що я бачив насправді якоїсь доданої вартості щодо питань врегулювання. Насправді не можна було побачити, відповідно зрозуміти, що він, наприклад, в Києві почув також, що він раніше не почув, оскільки, наприклад, щодо миротворчої місії, яка і на сьогоднішній день є основою відповідно роботи спеціального посланника США, наша позиція, американська позиція чітка, ясна, зрозуміла, вона ніяким чином не змінилася. Основне питання в цьому плані в роботі Курта Волкера, і він сам це визнає, яким чином, по суті, змусити Російську Федерацію змінити свою позицію щодо миротворців. Тому, виходячи з цього, звичайно, дуже незрозуміло, що насправді нового доданої вартості, яку в плані врегулювання виніс для себе Курт Волкер в питанні цього візиту, відповідно, який відбувся на минулому тижні. А на вашу думку, наскільки ефективною є робота Курта Волкера? Чи йому просто потрібно імітувати якусь діяльність між там Сполученими Штатами Америки, Україною і Росією? І тобто реально спецпредставник не зможе одноосібно зрушити процес із місця? Дивіться, в нього є чіткий мандат, і він діє на основі неодноразових заяв, які лунали з Вашингтона, що, по суті, без прогресу по врегулюванню українсько-російського конфлікту, без прогресу по імплементації мінських домовленостей не може бути і мови про нормалізацію російсько-американських відносин. Тобто на основі цього мандату він відповідно діє, а по суті ви в своєму питанні означили відповідь, оскільки Курт Волкер, з одного боку, він робить максимально все, що від нього залежить. І ми повинні в оцінках відповідно його роботи розуміти, що державна машина на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки, вона діє далеко не так ефективно. Та державна машина, яка б могла б надавати йому козирі в переговорах, наприклад, в питанні тиску. Треба ж розуміти, яка зараз ситуація в державному департаменті. Там фактично панує хаос. Значною мірою. Відповідно, в таких умовах Курт Волкер знаходить відповідні аргументи, формує позицію, інколи, по суті, може навіть діє сам, відповідно, не маючи необхідної підтримки з боку Вашингтона. Тому ні. Курт Волкер діє максимально все, що від нього залежить, але, звичайно, він, по суті, вже на сьогоднішній момент виходить до основної своєї дилеми. Що робити далі, що він може зробити персонально, що можуть зробити загалом Сполучені Штати Америки разом з своїми партнерами і союзниками, щоб змінити на практиці позицію Російської Федерації по миротворцям, оскільки, якщо можна зрозуміти, росіяни не просто готові міняти свою позицію, але й настрої в Кремлі, по суті, не змінилася. Ідея така, що
Сполучені Штати повинні тиснути на Україну в питанні врегулювання, відповідно, щоб Україна модифікувала свою позицію, а не Російська Федерація. Тому то це основне завдання, основна проблема. І навіть якщо Курт Волкер з нею не справиться, є велика вірогідність, що він не справиться. Він, звичайно, персонально відповідальний за це нести не буде. Хоча з іншого боку постане питання, а чи далі доцільне його взагалі існування на цій посаді. Дякуємо Миколу Біліскову. З нами на зв'язку телефоном був аналітик Інституту світової політики. Ну а ми у студії телеканалу АТР продовжуємо розмову із Олексієм Рябчиним, народним депутатом України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». От, пане Олексій, досить скептично так ставиться до роботи Курта Волкера Микола Білісков. І він кілька слів згадав про миротворців. Взагалі, чи обговорювалося питання миротворчої місії, які країни зможуть увійти у цю миротворчу місію, що потрібно для початку роботи миротворчої місії? По-перше, з приводу Курта Волкера, я зустрічався з дуже багатьма людьми, які його, тобто, отут була 100% оцінка, всі казали про нього як високофахового, професійного, кадрового дипломата, який знає, про що він буде робити. Тобто, оцінка від, знаєте, таке peer review, тобто оцінка від колег була дуже сприятливою і дійсно він підвищив рівень такого очікування від своєї персони і, дай Бог, йому справитися з цим рівнем очікування. Стосовно миротворців, дійсно, зараз йдеться, він про це в кожному інтерв'ю каже, узгодження позицій, тому що росіяни заявили про те, що миротворча місія повинна бути охоронцями ОБСЄ. На що позиція України, позиція цивілізованого світу не збігається, каже, що миротворча місія повинна мати особистий мандат і вона повинна переміщатися по будь-якій території окупованій, вона повинна контролювати кордон української сторони, і також вона повинна слідкувати за роззброєннями. Тобто ми говоримо про конкретний мандат місії, так, зараз? Да, і вони зараз намагаються узгодити ці позиції, він там передавав певні деталі, нюанси перемовин, на чому вони погоджуються, і яка їх позиція, які вони будуть відстоювати. Я перепрошую, пане Олексію, зараз з нами на зв'язку телефоном Ігор Мосійчук, народний депутат України, Радикальна партія Ляшка. Доброго вечора, пане Ігорю, чути нас? Він зовсім недобрий. Розкажіть, будь ласка, трохи більше, що вам відомо про розстріл Аміни Окуєвої. Ми з Аміною Окуєвою були однодумцями, вона була моєю помічницею, погрожував їй і мені Кадиров. Її автомобіль разом із розстріляли під Гловакою разом з чоловіком Адамом Асмаєвим. В мене просто немає слів і дуже тяжко говорити. Я думаю, що країну перетворили в прохідний двір, де ввезуються кадирівці, як в себе вдома, це казала і Аміна, і казав я, тому тут нема чого коментувати. Я не можу, мене не вистачає сил і всього. На вашому каналі знають і той момент, коли на неї був перший замах, я там був поруч, потім на каналі, і багато-багато інших речей. Це близькі мені люди, вони були в мене на весіллі, вони подарували мені прапор вільної Ічкерії, який зберігається в мене вдома. В мене слів немає. Дякуємо Ігорю Мосійчуку, народному депутату України, Радикальна партія Ляшка. Ось він з таким сумним голосом сказав кілька слів про Аміну Окуєву, і ми продовжуємо нашу розмову з Олексієм Рябчиним, народним депутатом України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ми продовжуємо розмову про візит Курта Волкера до України. Буквально 11 годин тому засоби масової інформації почали говорити про те, що зустріч Курта Волкера, представника Держдепу і помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова, відбудеться у листопаді. Тобто може відбутися, підтверджено поки що не є. На вашу думку, що вони будуть обговорювати? Так, Курт Волкер казав про те, що вони у листопаді домовляються зустрітися. Мені здається, вони також будуть продовжувати обговорювати як миротворчу місію, так і шляхи вирішення конфлікту. Як казав Курт Волкер,
позиція попередньої адміністрації, позиція цієї адміністрації. Він вірить, що позиція наступної адміністрації буде всіляка підтримка України і її територіального суверенітету. Однак він сподівається вирішити цей конфлікт набагато скоріше і зробити все, щоб змінити позицію Росії щодо виконання цих мінських угод. Можна до них по-різному ставитися. В нас дуже критичне відношення щодо них, і навіть міжнародні дипломати кажуть, що мінські угоди це англійською riding a dead horse, тобто їхати на дохлій конячці. Однак питання йдеться зараз у оцінки, хто виконує, хто не виконує. На думку американських колег і міжнародного співтовариства, це Росія, яка не виконує і своїми діями намагається не виконати Пане ці Олексію, угоди. я мушу вас знову зупинити, тому що у нас на зв'язку телефоном є Дмитро Лінько, народний депутат України, Радикальна партія Ляшка. Доброго вечора, Дмитре. Добре. Можете кілька слів більше сказати? Можливо, вам відомо щось детальніше про розстріл Аміни Акуєвої під Києвом в селищі Гливаха? Я зараз перебуваю якраз на місці. Сюди вже приїхав керівник національної поліції Сергій Князєв. Відбуваються слідчі дії. Відомо, що стріляли з автомата. Аміна загинула, Адам Асмаєв отримав важкі поранення в ногу. Лікарі стверджують, що життю не загрожує нічого. Він буде давати свідчення, щоб оперативно розкривати цей злочин. Ведуться слідчі дії. Правоохоронці поки що більше деталей не надають. Працюють зі свідками того, щоб оперативно визначити нападників, хто це міг зробити. За моєю версією, яку, я думаю, буде основною для слідства, ті люди, які нападали на Адама Асмаєва, я маю на увазі замовники, а вже інші виконавці, півроку тому, скоріш за все, вони вирішили завершити свій злочинний намір і знову напали, і, на жаль, цей раз загинула Аміна Акуєва. Чи відомо щось, як відбувся сам розстріл? Тобто Аміна перебувала в автомобілі, це відбулося при русі чи при зупинці? Я не знаю точно, як це було, але з того, що ми бачимо зараз на місці події, так вони їхали, це було біля залізничного переїзду, де зупинилися, і в цей момент з кущів, де була засідка, їх розстрілювали. А як від'їхали нападаючі? Тобто ви говорите, що стріляли із кущів і вони потім на автомобілі зникли? Як вони зникли, поки що такі деталі не розголошуються. Хто свідків бачили, вони працюють правоохоронці, і вони всі оперативні дії потрібно зараз робити, щоб встановити цих нападників, але подробиць поки що це для, скажімо, таємниці слідства не розголошується. З автомата Калашнікова, правильно я зрозумів? Алло. Дмитро, чути нас? З нами був на зв'язку народний депутат України, Радикальна партія Ляшка Дмитро Лінько, який нам розповів останні подробиці. Він, до речі, зараз перебуває на місці, там, де розстріляли буквально годину тому Аміну Акуєву. Ну і ми ще маємо буквально 2 хвилини, щоб поговорити про візит Курта Волкера до України із Олексієм Рябчином, народним депутатом, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Олексію, на вашу думку, після зустрічі із паном Сурковим, радником президента Російської Федерації, можна буде говорити, що процес, можливо, зрушиться з місця? Чи це зарано? Журналісти дуже полюбляють давати оцінку наперед. От скажіть, а буде прийнятий цей закон? А що, тобто, я не можу... Волкер вам на зустрічі трохи більше що розповів. Я думаю, що буде з цієї зустрічі, відомо однієї людини. Це Володимир Путін. Коли в нього буде політична воля, буде і обмін заручниками, буде вирішений цей конфлікт. Питання в тому, які засоби може міжнародна спільнота та сама Україна задіяти для того, щоб змусити Володимира Путіна змінити свою думку. Це і пакет санкцій, який може бути посилений, і як і персональні проти оточення Путіна, так і проти підприємств, які працюють в Росії, мають міжнародні контакти. А для нашої української держави треба становитися сильнішими, треба становитися економічно розвинутішим, треба розвивати армію, треба берегти наших героїв. І мене питання, наприклад, чому не дали Аміні Акуєвій після того, як вже було на неї замах, чому не дали охорону додатково. Тобто оці питання ми на відміну від
від Росії. Дякуємо, Олексій. Ми цінуємо людей і будь-яке людське життя. От любити людей і боротися за їх серця та розум треба українській державі. Дякуємо Олексію Рябчину. Олексій Рябчин, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І нагадаю, що годину тому на переїзді біля Гливахи, це під Києвом містечко, була розстріляна Аміна Окуєва. Її чоловік з пораненнями попав до лікарні. Телеканал АТР буде слідкувати за цією трагедією і інформативно вас повідомляти. Мене звати Любомир Ференц. Це був інформаційний вечір на телеканалі АТР.